Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького був найкращим з університетів. Зараз вже не згадаю, з ким в мене ще було інтерв'ю. А якщо навіть не журналістом, то все одно десь у шоу-бізнесі. Сергієм Танченцем. Танченцем, як правильно? Танченцем. Життя до вступу в університет у мене розпочалося за 5 років, коли я зрозумів, що я хочу займатися журналістикою. Відтоді я пішов навчатися у наш черкаський гурток «Юні кореспонденти». І там зрозумів, що професія журналіста – це точно моє. Вже з 12 років почалася моя практика на місцевому телебаченні на телеканалі «Віка». І відтоді я зрозумів, що я точно хочу пов'язати своє життя з журналістикою, і це мій спосіб життя. На телеканалі «Віка» у нас був свій проект «Молодіжне інформаційне агентство», в якому я неодноразово приймав участь як в ролі і журналіста, так і ведучого цього проекту. Закадрове життя, воно неймовірне. Професія журналіста, вона складна, але настільки нереально крута. Це не професія, це спосіб життя. І на телеканалі «Віка» у нас був проект, і свої були внутрішні проекти нашого каналу «Юніко ТВ», нашої дитячої телестудії. Ми там знімали і документальні фільми, і якісь соціальні ролики, і якісь звичайні сюжети. Вчилися опановувати цю спеціальність, цю професію, знайомилися з багатьма відомими людьми. Спочатку моє перше інтерв'ю таке значуще для мене. Це було інтерв'ю з мером міста Житомир, це Сергій Сухомлин. В той день в мене відбулося інтерв'ю з фронтменом і солістом групи «Без обмежень» Сергієм Танченцем. Інтерв'ю в мене було з нашими черкаськими депутатами нашої Черкаської міської ради, з нашим міським головою Анатолієм Васильовичем Бондаренком, з Олегом Вінником, з черкаськими блогерами. Значуще моє інтерв'ю, яке вийшло в мене на каналі і набрало 12 тисяч переглядів, це з черкаською блогеркою Лесією Васильівною. Це інстаграм-блогер, в якої досить велика аудиторія. Зараз вже не згадаю, з ким в мене ще було інтерв'ю, але було їх достатньо за ці 5 років, щоб отримати якусь базу знань у цій галузі. Взагалі я хотів поступати десь у Київ, але зрозумів, що хочу бути у своєму рідному місці. І Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького був найкращим з університетів, найкращим з навчальних закладів у місті Черкаси. Це єдиний заклад, в якому є спеціальність журналістики, де є і багато практики, і хороші викладачі. Так як я відвідував гурток журналістики, ми дуже часто відвідували Черкаський національний університет. Тут були різні тренінги, і було досить цікаво, і мені сподобалось цим, і зацікавив мене університет. Зараз я опановую спеціальність журналістика, мені досить цікаво на цій спеціальності, хоча тільки перший курс, але мені вже цікаво. Я і допомагаю і в прес-службі ЧНУ, і в студентському телебаченні беру участь. Після навчання я планую працювати десь на телебаченні. А якщо навіть не журналістом, то все одно десь у шоу-бізнесі, якимось, можливо, телеведучим, я планую десь все одно в шоу-бізнесі, десь на телебаченні, десь в кадрі, десь з мікрофонами. Я відчуваю, що це моє життя, і я цим живу. Вже зараз починаю працювати журналістом у черкаському виданні з місті Києві. Запропонували там проект. І зараз починаємо працювати над цим проектом, то я думаю, що не після навчання у Черкаському національному, а в процесі, так.